Діабет – це узагальнене поняття, яке використовують для характеристики захворювань, при яких спостерігається підвищене сечовиділення. Всі знають про таку доволі поширену хворобу, як цукровий діабет. Проте існує не менш небезпечна патологія, яка зовсім не схожа на це захворювання. Це не цукровий діабет. Нецукровий діабет проявляється частим сечопуском, вираженою сухістю в роті, загальною слабістю, сонливістю. Людина випиває за добу до 10 літрів води. І в неї може бути добовий діурез, тобто за день у неї сечі може бути теж 10 літрів. Нецукровий діабет може з'являтися і в молодому, і в старшому віці. Основних причин чи спадковості до нецукрового діабету не існує. Зазвичай найчастіше розвивається нецукровий діабет внаслідок травми голови. Згодом, якщо вчасно не виправити ситуацію, виникають певні порушення з такими симптомами, як мігрень, сухість та лущення шкіри, різке підвищення апетиту внаслідок розтягнення шлунку, слабкість та нудота. Тому, якщо можливо, слід обов'язково усунути причину, яка спровокувала розвиток нецукрового діабету. Симптоми нецукрового діабету надзвичайно подібні до симптомів цукрового діабету, адже людину турбує теж сухість у роті, спрага і частий сечопуск. І це нас може помилково навести на думку, що в неї цукровий діабет, але для неї ніколи не буде характерно підвищення цукру крові. При цих симптомах обов'язково зверніться до лікаря, а саме до лікаря-ендокринолога, яка вам призначить лікування. А саме чим лікується нецукровий діабет? Це є таблетки або є спреї в ніс, які впливають на гіпофіз і затримують нашу сечу.